Невже знову? Ну, твоя психіка – твоя проблема. Історії, які не можна читати вголос. Мод, який не можна видалити. Ну що, знову ти? Глядач, який любить історії про тих, кому трохи не пощастило з реальністю? Сьогодні ми поговоримо про симів. Тих самих, із зеленими діамантами над головою, яких ми змушуємо спати з Доном Лотаріо, смажити тости із сиром, а потім раптово топитись у басейні без сходів. Просто гра. Нічого особистого. Еге ж? Ну, знайомтесь, вона теж так думала. Ця історія про те, як одна гравчиня захотіла додати у свою гру абсурду на максималках. І вона його таки отримала. В житті я звичайна рекрутерка в аутсорсинговій IT-компанії. Однак в Sims я богиня. Не якась там добра, а така, знаєте, давньогрецька. Та, що карає за негарне ім'я, власний поганий настрій чи за дизайн ванної кімнати. У моїй грі Сим міг згоріти, ще навіть не народившись. Овва, твоє сумління вже давно на пенсії, так? Я завжди любила Sims. Усе це – керування життями. Будувати, руйнувати, одружувати, зраджувати, нищити. Не те, щоб я знущалася. Просто, трохи. Ага. Трохи, каже вона, дивлячись на кладовище з 83 надгробками. Справжня геймерка року. Я любила експериментувати. Наприклад, завести Сима у кімнату та видалити двері. Або завести 5 коханців. Я навіть зробила одну сім'ю, яка їла лише торт, поки вони мені не набридлі. О, бідолашні піксельні створіння. А вони хотіли лишень крихту нормальності. Але мій найулюбленіший челендж – це 100 дітей. Тут все просто. Максимум хаосу, мінімум контрацепції. Така собі екстремальна симуляція материнства для дуже зайнятих. Безплатно і без епідуралки. Здоровий сімейний контент від дівчини, яка думає, що декрет – це бойовий режим. Просто тестує межі симуляції, не інакше. Як і більшість гравців, я просто обожнювала моди. Почалось все із банального. Нові меблі, інтерфейс без очного болю. Спочатку я пожадливо ставила все підряд, але вже дуже скоро я стала розбиратись у них, неначе топ-сомельє токсичних драм. Ідеальна формула. Ти, мільйон модів і старий ноутбук, що плаче кров'ю. Що ж могло піти не так? У якийсь момент я зловила себе на тому, що мені недостатньо просто гри. Я хотіла більше драм, більше хаосу. Чим абсурдніше, тим краще. Мод на злих дітей, які кусають сантехніка? Ні, все, тепер гра – шедевр. Кожен мій запуск Sims починався як легке оновлення геймплею. Мод, щоб Сім міг закохатись у холодильник? Так. Двоярусні труни для вампірів? А вже ж! Мод кішки, що шпигують за тобою? Дайте 2. Дитячі костюми політичних діячів? Це вже класика. Я натискала завантажити так, ніби гра не могла мені за це помститися. Як наївно. Це вже не геймплей. Це криза жанру. І ти в центрі сюжету, Люба. Один із модів виявився трохи занадто реалістичним. Замість того, щоб зламати гру, він зламав саму реальність. Одного вечора я тицяю у «Створити нового Сима», і екран блимає. Я кліпаю, і я вже там, у грі. І щось клацає над моєю головою. Няв звук клацання. Для одних це просто вибір персонажа, а для інших – ланцюг, що замикається. Саме час відчути на собі, як це весело, еге ж? Як то кажуть, це, мабуть, карма. Ні, це не метафора. Я буквально стала
Симом. І спочатку було дивно. Яскраві кольори, абсурдна геометрія, люди ходили навколо, щось бурмотіли. Суль-суль. Так. Я не керувала своїм тілом. Воно йшло кудись, танцювало до памороків біля стерео, їло 4 рази поспіль. Я хотіла втекти, але мене змусили грати з качечкою. Після 6 годин сміху у дзеркало я зрозуміла. Тут мною керують. Я – лялька, цяцька, забавка. Empathy.exe. Завантажується. Будь ласка, зачекайте. Завантаження не вдалося. Потім усе стало ще гірше. Я прокинулась в іншому домі, з немовлям у руках, і ще з 2 на підлозі, і ще з вагітністю. Я не пам'ятала їхніх імен. Вони навіть не плакали, просто орали. Постійно. Нічого дивного. Люди ж завжди так заводять дітей. Крізь сон, без імен і з бонусною вагітністю. Минув час. Я вже майже повірила, що про мене встигли забути. Та що можна нарешті видихнути із полегшенням. Ха. Та ще 3 рази ха. Того вечора двері розчахнулись, як портал у пекло з трояндами. Це був він – Дон Лотаріо. На повну потужність та у букетному режимі. З блиском в очах, який симуляція назвала романтичним настроєм. І тут почалося. Моє тіло, мов сцена дешевої оперетки, рвалось відіграти флірт, блиск та гормональний грім. Душа ж волала про евакуацію. Я намагалася сказати «ні», але рот засміявся, а тіло зрадницьки повело плечем. Вона застрягла в петлі флірту. Рятуйте, хтось, натисніть Escape. І тут я збагнула. Це я робила. Це він. 100 дітей. Той самий челендж, який я запускала десятки разів. Та що ти кажеш? Ти ба, модне повне занурення. Ага. Тепер це моє життя. Кожен новий день – нове немовля, новий батько. А я – просто механізм. Рандомна симка із високою фертильністю. Дуже, дійсно, дуже високою. О, вона сумірна. Поки що лише 42 дитинчатка. Але то таке. Челендж ще не завершено. Мене годують, змушують спати, вагітніють знову і знову. Родина росте. Я лише функція. Кнопка відтворення. Здається, тепер я розумію. Ну що, зіронько, відчуй на собі. Тебе редагують, роздягають, зачісують, поселяють. І все це тому, що колись ти вважала це грою. Бо симки ж не люди. Вони ж не відчувають. А тепер скажи, відчуваєш? Одного дня мене завели до басейну. Я пливла, мов у вісні, і раптом щось защеміло всередині. Я пам'ятала, як прибирала сходинки, як сміялася. Мене пройняло холодом, я затремтіла, заплакала та чекала кінця. Але нічого не сталося. Сюрприз. Смерть – нераціональне витрачання ресурсу. Ти ж у нас цінний репродуктивний актив. Мене переодягли. В рожеве, з бантом. Підсунули тест. Він, звісно, позитивний. І вже скоро новий гість постукає у двері. Я не можу втекти. Я – симка. У челенджі, в який колись сама так любила грати. Материнство DLC, про яке ти не просила. Спи солодко, серденько. Залишилось усього 58. Знаєш, є речі, які краще не симулювати. Наприклад, чужий біль. Бо іноді гра захоче погратися з тобою. І це буде довга, дуже плідна
Сімейна сага. Історії, які не можна читати вголос. Цей ефект викликає мігрень. Але тобі ж подобається, правда?